Миленькие, пожалуйста, не убивай. Тут пішов, так, да, пішов процес розстрілу. Тут стріляли, десь тут, напевно, зупинялись машини. Первая машина это была Audi. Там водитель и парень сидели. Они сразу же погибли на месте там в этой Audi. Моей маме пуля потрапила в шию. Я отримав пульове поранення в ліве плече. І ось тут ще лежать речі наших мам. Тіла, які лежали, получається, там ранені, не ранені, які не могли двигатися, йти, вони там так і пооставалися, так вони лежали. Російські військові прекрасно бачили, що це є цивільні особи, які не несуть їм ніякої загрози, але все рівно продовжували їх розстрілювати. Березня о 14 годині російські війська вчинили спробу штурму міста Ірпінь з різних напрямків. В цей день 137-й полк 106-ї дивізії пройшов через лісову місцевість до мікрорайону Стоянка-2, де рухався в напрямку Романівського мосту. В цей час російські війська вийшли на вулицю Незалежності в місті Ірпінь та відкрили вогонь по цивільних транспортних засобах. Бойові машини десанту стояли біля пам'ятника. І ми їхали повільно з швидкістю десь 10 км на годину. Першим під такий вогонь потрапив автомобіль марки Renault Traffic червоного кольору, в якому перебували два місцевих жителі. Почув, що скло сиплеться. І тільки після цього вже почув звуки пострілів. Я запитав: Аркадій живий? Він мені відповів, ще не знаю. Ну, а далі він замовчав. В результаті обстрілу на місці загинув пасажир даного транспортного засобу, а водій отримав поранення рук. Наступною жертвою вказаних військовослужбовців став автомобіль Renault Master, на якому місцевий житель намагався евакуювати в безпечне місце своїх батьків похилого віку. Вони проїжджали біля будівлі дитячого садка номер 12 та зупинилися, коли побачили російську військову техніку. Російські війська з бронетранспортерів відкрили по них вогонь. В результаті батько, якому було 65 років, загинув на місці, а мати отримала поранення. В цей же день російські військові, а саме військові 173-го окремого розвідувального батальйону та 137-го десантно-штурмового полку захопили нежитлову будівлю за адресою місто Ірпінь, вулиця Федора Кричевського, 5. Також вони захопили блокпост, який знаходився на вулиці Олега Кошового на виїзді з міста Ірпінь. Встановивши контроль над даними об'єктами, вони встановили вогневий контроль над проїжджою частиною вулиці Олега Кошового, яка на той час являлася єдиною дорогою, якою можна було здійснити транспортну евакуацію з міста. Першими особами, які потрапили в дану засідку, стали місцеві жителі, які намагалися виїхати з міста. Вони рухалися на автомобілі Mercedes-Benz білого кольору та на автомобілі Hyundai Sonata. Проїхавши до житлового комплексу Кошовий, по них відкрили вогонь. Дві особи, які знаходилися в автомобілі Mercedes-Benz, загинули відразу, а особа, яка була в автомобілі Sonata, від вибуху отримала поранення, але, на щастя, вижила. Також військові РФ незаконно позбавили волі охоронця одного з прилеглих будинків, який залишився в місті та наглядав за будинком. 5 марта 2022 року. Орієнтувальне время 18-18.30. Вийшов от сюди, побачив, що через забор, через це полізли вооружені люди.
І збіль вони мені здесь, от здесь вони мені сломали нос. Військові РФ вибивали з чоловіка інформацію, якою той не володів. І виводили мене от так, от, через забор. Захопивши його, вони доставили його в будинок, який контролювали за адресою міста Ірпінь, вулиця Федора Кричевського, 5. Руки мені здесь вони зв'язали, руки здесь вони мені зв'язали. От по цій лестниці опустили мені здесь шапку на глаза, зав'язаними руками, і повели мене на другий этаж. По цій лестниці підняли мене на другий этаж. В даному будинку вони здійснювали його допит, в ході якого побили чоловіка, випитуючи інформацію. Положили вначале мені лицо вниз, положили, сказали лечь там, по лицу взяли. Хто-то із них принес такий длинний капель. На три узла зв'язали це яким образом? Це означає, три узла – це були у мене зв'язані руки, прив'язана нога, і третій узел був прив'язан к тому. Штырю. І вони от этот штырь натягнули, виходить, що я висів в підвішеному состоянии. Не отримавши бажаного результату, вони застосували до нього тортури, а саме підвісили за ногу на мотузці та утримали в такому положенні більше 10 годин, від чого чоловік отримав серйозні травми. Березня близько 7 години по вулиці Олега Кошового поїхав перший цивільний автомобіль. Це були місцеві жителі, які теж намагалися евакуюватися. Вони їхали на автомобілі Jeep Patriot. По цій дорогі ми рухались і метрів там за 100 вже почався шквальний вогонь по моїй машині. Вже на ураження. Проїжджаючи біля захопленого будинку, по них відкрили вогонь російські військові із автоматичної зброї. Кулі летіли в машину, і машина, грубо кажучи, заглохла, і я її направив туди, на обочину, і вона туди скотилась. Транспортний засіб зупинився, я відчув, що по обличчю тече кров. Їх вивели з автомобіля та завели в захоплений будинок, де здійснювали допит. В подальшому, зрозумівши, що дані особи їм не цікаві, вони вирішили їх відпустити. Коли вже ми вийшли з таунхауса, там далі метрів за 150-200 я вже тоді побачив перегорожену дорогу, техніка їхня стояла. Ми підійшли до машини, я відкрив багажник, хотів брати речі, почалась стрільба. Перша стрільба велась от звідси, перша стрільба, і той супроводжуючий мене військовий службовець теж почав стріляти, ліг на землю, в це время я ліг на землю, закрив голову руками, і він лежав біля мене і стріляв теж з тієї сторони сюди. О 7 годині 30 хвилин жителі житлового комплексу «Версаль Парк» вирішили евакуюватися з міста в складі такої групи. Вони зібрали наявні в них цивільні автомобілі в кількості 12 штук та почали збирати охочуючих людей для виїзду з міста. Перша їхала автомобіль «Ауді», за нею рухався я на автомобілі «БМВ», за мною рухалась моя дружина на автомобілі «Хонда ЦРВ». За Хондою CR-V рухався Рено, і за Рено рухався автомобіль Jeep. Першим в колоні рухався автомобіль марки Audi A5 чорного кольору, в якому перебував водій та сім'я із півторарічною дитиною. Коли вони рухались по вулиці Незалежності та звернули на вулицю Олега Кошового, по них відкрили вогонь. В автомобіль прилетіла граната, від чого передня права частина автомобіля взірвалася. Водій загинув на місці, а чоловік іще довгий час лежав на землі та помирав від отриманих поранень. На щастя, жінці та дитині вдалося вижити без отримання серйозних травм. Після підриву першого автомобіля, 4 автомобілі, які рухались за ними, спробували проїхати вперед для того, щоб уникнути вогню. Але під шквальним вогнем
водії наїжджали на перешкоди та зупинялися і фактично опинилися в пастці. Російські військові прекрасно бачили, що це є цивільні особи, які не несуть їм ніякої загрози, але все рівно продовжували їх розстрілювати. Другим та третім автомобілем в колоні рухались автомобілі BMW X5 чорного кольору та Honda CR-V сірого кольору, за кермом яких було подружжя. Чоловік з дружиною таким чином вирішили розділитися для того, щоб забрати більшу кількість людей з міста. Коли виїхав на цю пряму, почався розстріл, почав кричати дітям, щоб вони лягли сюди от вниз. Вони сповзли, лягли вниз сюди от. Розриви гранат, і перша машина взорвалась, я її об'їхав. Перша куля залетіла в лобове скло, тут була дірка. І я так розумію, що ця куля зайшла в жінку, котра сиділа рядом зі мною. В автомобілі BMW знаходився чоловік, двоє малолітніх дітей та жінка 59 років. В результаті обстрілу вказана жінка отримала смертельне поранення в серце, від чого загинула на місці. Йшов розстріл, кулі били стекла, я підвернув от сюди. Сюди я заїхав і заскочив на цей бугор. Я зрозумів, що моя дружина поїхала далі, тоді, ну, і я поїхав за нею. І тут у них стояли плити і був блокпост. Коли я під'їхав в кувет, діти лежали, я відкрив двері, підняв руки, вийшов, став на коліна і почав їм кричати, що ми мирні, ми гражданські люди, не стріляйте, не вбивайте. Вони направили на мене зброю, сказали, що ляг на землю, накинь капюшон, достань телефон. До мене підійшли, забрали телефон, сказали, лежи, піднімай голову. Капюшон накинули, і один з них стояв, направивши на мене автомат. Вони забрали дітей з машини і повели їх от в ту будівлю. Понад забором перед цим завели їх от перший, другий чи третій дом. Автомобіль моєї дружини, Honda CR-V, він врізався до них в блокпост, ну, стояв, димився. Вони відкрили двері пасажирські передні, достали чоловіка, поклали його на землю. Тобто, ну, він був ранений. Автомобілі Honda в результаті обстрілу також загинула жінка, яка являлась дружиною чоловіка, водія автомобіля BMW, а також отримали дуже серйозні поранення ще троє осіб, які знаходилися всередині автомобіля. Четвертим в колоні рухався автомобіль марки Renault Sandero сірого кольору, в якому виїжджали родичі осіб, які знаходилися в другому та третьому автомобілі. В автомобілі нашому знаходився мій чоловік за рулем, я на пасажирському сидінні біля водія, моя мама ззаді мене була за пасажиром на пасажирському сидінні. Також з нами в автомобілі знаходилась Олена Довженко та її хлопець В'ячеслав Гудімов. Далі ви сюди повернули? Так, я сюди повертав, виходить. Ми почули постріли, так. Тут постріли велися, це до сих пор велися постріли. Уже такі жорсткі велися, тому що вже перших машин не було. І вже вони сугубо на машину цілилися, стріляли. От сюди, мені кажеться, з цього здання точно були постріли. Моя мама сиділа ззаді мене, виходить, і моїй мамі куля потрапила в шию, бо я чула, як ще були постріли, і потім уже, як вони трохи затихли, я вже підняла голову подивитися назад на маму, і я побачила, що повністю вона вже вся була в крові, і кров прямо хлистала. Розстріляно, Юра, стой! Ні, все, давай назад. Все, обстріляна машина, говорю, давай назад. Нам крикнули, що виходьте всі з автомобіля з піднятими руками та лягайте на землю. Вони до нас підійшли, сказали, що вітайте нам свої мобільні телефони. Ми дістали мобільні телефони, віддали їм ці мобільні телефони. Ми лягли,
І ще з попередньої машини з Хонди вийшов брат Олексія Артем. Він також лежав з нами, і в нього куля потрапила прямо біля ока. І в нього кусок м'яса висів біля ока, і він дуже плакав і кричав, що ви робите. І один із цих росіян, він крикнув на нього, що не кричи, ти мене бісиш, я тебе зараз застрелю. Я тільки змогла взяти там теплі речі з автомобіля і документи. І нас повели в найближчий будинок. В результаті обстрілу в автомобілі Рено загинула жінка 60 років, яка являлася матір'ю пасажирки, яка знаходилась в цьому автомобілі. П'ятим рухався автомобіль Jeep Patriot чорного кольору, в якому їхало подружжя та двоє малолітніх дітей. У нас на кожному автомобілі з чотирьох сторін була на листку А4 була діти, таблички, надписи «Діти». Я сидів за кермом, дружина сиділа за мною, менший син сидів посередині і старший син сидів за пасажирським сидінням. Отут пішов, пішов процес розстрілу. Тут стріляли, десь тут, напевно, зупинялись машини, я взяв тут правіше і якось отак почав об'їжджати ці машини, рухатися. Думав, можливо, якась засідка і ми проскочимо її. Я отримав кульове поранення в ліве плече і осколкове поранення лівої кісті. Син старший отримав поранення осколкове лівої ноги, гомілки, і дружина осколкове поранення сідниці і попереку. Ми були в автомобілі, потім вони сказали, щоб хто живий, виходили. Вийшла дружина з однорічною дитиною на руках. В результаті обстрілу мати накрила собою немовля та захистила його від отримання поранень. Але в результаті сама отримала поранення, а також отримав поранення 5-річний хлопчик та водій вказаного автомобіля. Він попросив, можна я підійду до дружини, подивлюсь, що з нею. Може вона ще жива, може я заберу її з собою. Дайте забрати мені тіло з собою. Вони мені відказали, що ні, нельзя, не підходь, ти можеш тільки підійти на. Вони мене запустили к машині дружини до заднього дверей, скло було розбите, і сказали, може забрати сумку цю з продуктами. І все, більше нічого не трогать. Я кажу, можна я підійду до дружини? Вони кажуть, ні, стой, гляді, що роби те, що тобі кажу. А то застрели. Я побачив, що дружина лежить, закинувши голову, не рухалась нічого, ніяких ознак життя не подавала. Після здійснення розстрілу транспортних засобів російські військові вивели із автомобілів всіх, хто міг самостійно йти, та відвели до захопленого будинку, де утримували декілька годин. Через деякий час російські військові вирішили відпустити людей, які залишились живі. Але при цьому вони не дозволили забрати важкопоранених, які лежали на землі і повільно помирали. Також вони не дозволили забрати тіла осіб, які загинули. Тіла, які лежали, получається, там ранені, не ранені, які не могли двигатися, іти, вони там так і пооставалися, так вони лежали. Там розкорочені машини. І ось тут ще лежать речі наших мам. Там зелена курточка, халат, це речі чайки Ольги Віталівни. І ось там ось рожева курточка, це моєї мами, Дешкан Світлани Володимирівни речі. Ми їх тут так і знайшли через місяць. Через місяць ми їх тут знайшли. Решті автомобілів, які рухалися в колоні, вдалося зупинитися вчасно та розвернутися. Їм вдалося врятуватись від ворожого вогню, та вони не отримали ніяких поранень чи ушкоджень. 9 марта я на цій машині
під'їхав до моста, до Романівського, перейшов пішки мост, ну, в мене було особливе одіяло, скотч я взяв, і пішов пішки сюди. Коли я підійшов вже ближе до ЖК Кошовий, я побачив, що стоїть машина дружини. А під, з правої сторони, під забором, якась була така, як барикада, як блокпост, може, невеличкий. Я побачив дві каски мількнули. Я підняв руки і пішов до них. Підходячи ближче, вони на мене навели зброю і сказали, що ти йдеш, що ти хочеш. Я сказав, пожалуйста, на русском, отдайте, у мене стоїть моя, стоїть машина, там лежить тіло моєї жени. Отдайте мені, пожалуйста, тіло, щоб я смог похоронити по-человечески. И они меня спросили, кто ее убил. Я ответил, что это вы. И дошел до машины, дружина лежала на переднем сиденье. Она была накинута одеялом, а это одеяло было не с моей машины. То есть кто-то ее уже накрыл. Я подошел, открыл двери. Она уже захолонула. У нее было поранение в обличье. Я її достав, розстілив одіяло, положив, закутав, закинув на плече і поніс. Дійшов я десь за стоянку і потім волонтер їхав. Він теж забирав тіла. Він був з тілами вже їхав. Він каже, зараз. Подожди мене тут, зараз я вернусь. Я пішов, вже сам не мог нести, потім наламав літер, положив його на ветки, почав тягнути. І потім під'їхав вже цей волонтер, ми з ним загрузили і поїхали до моста, до Романівського. Загалом, в період 5-6 березня 2022 року на вулицях Олега Кошового та вулиці Незалежності російськими військовими були розстріляні 10 транспортних засобів, внаслідок чого загинуло 9 осіб та отримали поранення 12 осіб. В результаті інформації, отриманої від свідків та потерпілих, нами було встановлено інших осіб, які також надали дуже корисну інформацію для слідства, яка допомогла встановити інформацію про осіб, які здійснили вказаний злочин. Зокрема, було проведено огляд місця події, в ході якого в прилеглому будинку було виявлено фотокартку, зроблену на фотоапарат Polaroid, на який один із військовослужбовців зробив своє фото та залишив його нам. Наразі слідчими встановлено 3 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, а саме це командир розвідувальної роти 173-го окремого розвідувального батальйону та 2 військових 137-го парашутно-десантного полку 106-ї парашутно-десантної дивізії, які причетні до вчинення розстрілу евакуаційної колони. Вказаним особам наразі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством.